Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера. З вами, як завжди, Серго. Ну і ми розпочинаємо проходити на нашому каналі просто фантастичну гру під назвою як «Парк Юрського періоду». Багато і чого цікавого можна точніше розказати про даний проєкт, як і в кіноіндустрії, так і в ігровій індустрії. Скажу суто по грі. Гра вийшла дуже давно. Це гра 2004 року, вона навіть у нас не є на повному екрані, тому що мені не вдалося це зробити, та й часу особо з цим нема сидіти. Тож, що я хочу сказати про це і як відіграв парк Юрського періоду в моєму житті. Ще з малечку я дуже зацікавився в динозаврах, я вивчав динозаврів, думаю, що більшість з вас, якщо йде мова про динозаврів, то особисто, як і я в свій час, так і, думаю, багато хто з вас, спадає на думку саме тиранозавр Рекс або ж Велоцираптор. В сьогоднішньому випуску ми будемо грати з вами в парк Юрського періоду, де побудуємо ідеальний парк, який буде цікавити людей, який буде цікавити нас і тебе, глядач, мій шановний. Ну, якщо вам сподобається такий даний проект, то обов'язково будемо і надалі розвивати його і розвивати його на каналі в частності. Ну що ж, вибираємо собі операція Генезис, тому що у нас є і вправи, у нас є і місії, є поки що закрита такий форма гри, де просто нам дається острів, і ми будуємо, не будуємо, а заселяємо його, точніше, динозаврами різними, якими нам вдається там знайти в розкопках. Вибираємо операцію Генезис, відкриваються нам чудові двері. І вже нам йде наш радник. Ну що ж, є в нас декілька островів. Давайте от візьмемо такий і стартуємо, тому що радника, я вже досвідчений досить такій грі. Тож радника слухати мені не варто. Є в нас неймовірно великий острів. На даний момент, що ж нам треба зробити, це трохи збавити звук, я так думаю. І буде чудово. Перше, що нам треба, це, звісно, побудувати самий, власне, парк. Давненько не грав в гру, але доволі цікаво буде подивитися, що з цього вийде. Дороги. Де ж ми розпочнемо свою діяльність в парк Юрському періоді? Краще поближче до моря, на таких рівнинах, ми собі побудуємо власне самий парк Юрського періоду. От тут ні. От тут у нас буде парк Юрського періоду побудований. До нього будуть злітатися гелікоптери, хоча гра 2002 року, але вона доволі цікава, такі друзі. Тож, чесно говоря, коли я грав в неї десь приблизно 2 місяці тому, я навіть і не думав знімати її на каналі, проте ідея у мене все ж таки десь там далеко виникала. Не наважувався я досить довгий час, але от як бачите, все змінилося в один прекрасний момент. Також нам потрібно огороду собі в нашому паркові побудувати, тому що тут будуть різні динозаври, їх треба так собі красиво і детально заселяти, для того, щоб було цікаво людям і за ними було цікаво спостерігати. Поки що це буде невеличкий парк, от ви бачите, що він буде суто реально дуже ось такий малесенький. Але це лише тільки старт, це лише тільки початок. У майбутньому ми будемо розвивати його. Маленький травоядний, великий травоядний, маленький плотоядний. Оце дана нам така, так би мовити, друзі, вибір наших динозаврів. Звісно, як же ж обійтися без доріг. Тут обов'язково повинні ми за своїми дорогами це все забудувати, щоб людям було цікаво із усіх ракурсів і кутків, вони могли поспостерігати за даним видом динозаврів. Отак.
Дивіться. Перший наш динозавр. Перший динозавр, який є в парку Юрському періоді. Хоча моделі, розумієте, 2002 року гра, але модельки тут дуже живо так, вони активні, до речі. Поки ми не підготовили свій парк Юрського періоду, давайте трохи ще. Ми трохи з вами ще будемо облаштовувати це все тут для більшої цікавості, ну, нам, глядачам, звісно. Звідси ми навіть можемо собі, хоча ні, доведеться нам видалити дорогу. Планіровщик із мене поки що кепський. Гадаю, що в майбутньому обов'язково ми підтягнемо свій маркетинг. І проблем виникати більше з цим не буде. Ну що ж, перший динозавр у нас є. Наша головна задача – зробити наш парк більш різноманітним. Вже відкриваємо його. І хай Бог помагать нашому парку Юрського періоду. Також нам потрібно зробити будівництво іще одного з динозаврів. Ну поки потрібно підготовити нам огорожу. Так що ж таке? А не те вибираю. От огорожу будемо собі вибирати. І забудовувати також парківського періоду вже з плотоядним динозавром. Поки що локації самих динозаврів буде невеличка. Може навіть ми перенесемо своїх динозаврів в більш таку хорошу місцевість. Ну але на даний момент бюджет нам дозволяє на даний момент і так будувати, як у нас є. Так, чудово. Перші мешканці нашого юрського періоду вже до нас надходять. Дивіться. Це перші люди, які прийшли до нас в парк. І ми вітаємо їх радо, що вони до нас заглянули. Відвідувачі, яких ми повинні оберігати, годувати, розважати, робити все, щоб їм було цікаво. А їх поки що лише 4, але в майбутньому наш парк буде розвиватись, він буде ставати більш популярним. І від того самий прибуток парку буде, ну самі знаєте, зростати. Ну, а людям добре, нам також. Альбертозавр. Давайте двох динозаврів з такого типу ми собі візьмемо. Є в нас сообщення, меседжер, ринок у кам'янілості, купити. Ну, купити ми собі не можемо дозволити, поки що треба. Отак. Гадаю, що нам поки що треба вивчати і шукати нові окам'янілості для того, щоб динозаврів було більше. Також буде вивчатися сама інфраструктура і все цікаве. І перший наш агресивний динозавр – це альбертозавр. Модель, як на 2002 рік, дуже чудова. Особисто мені вона подобається. Дивіться, динозаври рухаються живо, звук ідеальний. Хоча і гра застаріла, але в неї дуже цікаво пограти. Я рекомендую всім любителям динозаврів, всім любителям для тих, хто мріяв колись і захоплювався динозаврами або юрським періодом, або переглядав, як я, всі проекти BBC, які були, обов'язково пограйте в дану гру. От обов'язково. Ви не пошкодуєте, тому що вже в 2018 році буде в нас новий проект, який присвячений юрському періоду, це парк юрського періоду 2018 «Еволюція». Думаю, ну реально, це буде просто супер, коли вийде даний проект. Так, це є пожива для цих альбертозаврів – корова. Корова досить потужна, досить мощна, але погляньте, ви тільки погляньте,
наскільки вона мала в порівнянні із цими динозаврами. А й бельтозавр не дуже велика машина. Для нас здається, що це нічого, але подивіться на фоні, яка є малесенька корова, який є такий альбельтозавр. Зараз можемо подивитися навіть його характеристику. Вони її не чіпають. Як не диво, вони її не чіпають, і вона собі спокійненько ходить, булкає і милується цими краєвидами. Ще одну корову до нас надійшли. В майбутньому тут буде стайня просто корів. І альбертозаври були задоволені також. Ну, не знаю, також. Вони ще поки що не готові, не голоді. Тут є їхні характеристики, які показують їхню агресивність, голод, спрагу, сон, розвагу і здоров'я. У кожного динозавра є свої унікальні особливості. Вони можуть бути агресивні, можуть бути ні. Біститись або ж також буде менш вразливі до агресивної поведінки. Тож це чудовий проєкт, це чудовий менеджмент, це чудова гра, яка, як на мене, є одна з найкращих ігор в такому стилі, в такому жанрі. На травоядних поки що поглянути нам нема що, але вони не дуже голодні, шукають і блукають по нашому парку. Давайте ще двох динозавриків сюди забебехкаємо, води в них є. Досталь. Їм також сіновал варто. Утюг. Утюг і сіновал. І глянемо, що ж тут у нас є. Тут є три корови. Гадаю, що на даний момент ми не будемо більше заселяти. І два альбертозаври. 12 тисяч з половиною майже бюджет, який у нас є. Юрського періоду 8 відвідувачів, парк зростає. Гадаю, треба ще службу, яка буде відповідати за чистотою парку, адже це також не менш важливий аспект. Так. Наближимо. Поки що ні. До нас надійшли 12 відвідувачів, ми вже найняли уборщика, тут вивчати будемо нового вида і завструювати, забудовувати інфраструктуру, дану інфраструктуру. Дивіться, без їди не обійтись, і ми собі швидесенько так впевнено будуємо. Саме головне для відвідувачів. Чистота вже парка йде. Наш вбиральник, який є на даний момент один, він добре справляється зі своєю роботою. 6 динозаврів, 4 отакі травоядні, 2 плотоядні. Зараз хотів би я вам продемонструвати, як полюють плотоядні динозаври. Сподіваюся, що вам буде цікавий такий аспект гри. Можемо прочитати їхню характеристику, період миловий, вік 1 місяць, срок житті 6 місяців. Тобто 6 місяців дана істота буде існувати в нас. Також він є просто активний, в прогулці і хороше здоров'я має в нього тепер. Люди щось хочуть. Так, геном динозавра у нас. Ага. Динозаври. Ускорюємо. Відкрити. $200 вход. Я, чесно кажучи, дав би такі гроші, якщо б вход в парк людського періоду коштував саме $200. Як на мене, це невеликі гроші, які б пригодились і які б подарували масу позитивних емоцій. Так. Поки що в зону дихання не будемо. 2000 лише в нас є бюджет парка. Ну і глядачі задоволені. Глядачі задоволені, вже є активність з боку
з боку альбертозаврів. Ну подивися, на фоні корови це є просто машина. Це є просто реально машина, яка заввишки більше 2 метрів, та навіть 3 метри. Попивають вони водиці собі. І в кілограмах це за тонну, це точно. За 2-3 тони. От треба, щоб... Чим можу допомогти? Ітоги. Ні. Ага. Добре. Ну все, хотів би я також ще подивитися, як вони полюють. Це було б реально цікаво. А що ж дається? Він є перший, він є лідер. Вони дуже дружелюбні. Я думав, що ці хищники будуть набагато агресивні, але подивіться, вони досить добре ладять один з одним. І не виникає у них різних проблем на рахунок спілкування з собі подібними. 4 динозаври тут. Вони б спали, дивіться, невдоволені. Можливо, навіть будуть отак. Вони б'ються. Виявляється, що і людям це подобається. Дивіться. Агресивні такі травоядні. Набагато більш агресивні, ніж є наші плотоядні динозаврики. В них є все добре. Їда є, вода є, сон є також. Відпочивають собі також. 12 жителів, які приїхали в парківську періоду. Є у нас ще кам'яні знахідки, які у нас є тепер. Ну і добре. Опа. Є чудова нагода подивитися, як вони, напевно, будуть полювати. Супер. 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 Дивіться. Ця корова, в них фактично немає шансів. Немає жодних шансів корів, які тут є між цими двома неперевершеними хищниками, такими мисливцями, які можуть 600 кілограмову корову розірвати на шматі буквально за декілька секунд. Гарчать вони, наїлись, і тепер вони не будуть вбивати задля задоволення. Хоча дивно, така притаманна поведінка для динозаврів, плотоядних, хищників, мисливців, досить дивна. Так, переходимо ще, наближаємось. І там знахідки, що в нас є. От 4 нам не потрібні. 14 жителів юрському періоду. $900 занадто велике задоволення для того, щоб побудувати і виростити. Так, нашому глядачеві не сподобалися дані динозаври. Дивно. Дивно. Ну але поки що нових динозаврів у нас немає нагоди собі знайти. Не вистачає бюджету і не вистачає також, шановні мої друзі, кам'яних знахідок, які б допомагали і знаходили нових видів. Так, дороги. Мусорні баки, як я ж за них міг забути. Мусорні баки, це покращить. Це значно покращить наш парк. Ну і дасть йому більше такої охайності. Що в майбутньому позитивно буде для нас всіх. Термінове повідомлення. Ми вивчили ще щось. Безпеку поки не потрібно, вакцину хіба що. Ну давайте краще вже перейдемо до вакцини. Або до динозаврів, які будуть швидше і довше жити в нашому парку. Так, що ж нам іще треба? Лавочки. Також хороше доповнення до нашого парку.
Люди задоволені, 16 людей, але бюджет дуже маленький. Так. Наш парк стає більш популярним, у нас половина зірки вже є. В майбутньому це позитивно буде впливати на загальну статистику, як і фінансову, так і рейтинг, який парка буде зростати. Ну, багато ще, що треба зробити, досягти. Навіть з підростанням нашого рейтингу ми можемо підняти ціну самого парку, тобто вхід буде не $200, як є в нас тут, а набагато більше. Ну і їда буде також більше. Необикновенні перці якісь є. 17 людей, 18 навіть, 19 навіть тепер є на даний момент, і $1700 в кишені. Ми обновили і будемо вивчати ще янтарь. Можемо навіть продавати те, що знаходить доктор Грант, і за ті кошти будемо модифікувати наш парк, заселяючи його новими динозаврами, новими видами і оздоблюючи його взагалі всім необхідним для маркетингу. Альбертозавр мовчить, він тішиться тим, що є. Він спить, ні хрена собі, як він ляг, я думаю, він вже помер. Ну що ж, друзі, це невеличкий старт для нашого парка, який... Ого, геном на 100%. Який в майбутньому буде розростатись, наступне відео буде набагато більше, довше. Я думаю, в планах заселити його новими динозаврами, зробити або ж переробити повністю оздоблення і розширити значно наш парк юрського періоду з 6 динозаврів до 20. Також в планах буде збільшення чисельності наших громадян, ну як громадян, людей, посетителів, глядачів, які на даний момент лише 18 їх є, ну а в майбутньому буде 40, або ж навіть 50 і триматися на такому рівні. Це буде в самий раз. Поки що дякую всім за увагу, до побачення всім та хай вам, друзі, щастя!